Вітаю всіх, хто дивиться ICTV. В ефірі «Надзвичайні новини» у студії Костянтин Стогній. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Трагічні ДТП у Києві. У Конча-Заспі загинуло відразу п'ятеро, а на столичному шляхопроводі обірвалося життя полковника СБУ. Подробиці розстрілу у Львові. На околиці міста знайшли машину, на якій втекли кілери. Лише фото та спомини про батьків, лише двом дітям, школярам, їхній хрещений. Через борг чоловік відправив на той світ своїх кумів. Судові слухання тривали майже рік. В результаті підозрюваний отримав довічне позбавлення волі. Своєї провини він не визнав. На Львівщині понад два десятки людей, які гуляли на весіллі, гуртом опинилися у лікарні. В усіх діагноз однаковий – отруєння. У цьому ресторані святкували весілля, на якому отруїлися люди. Сьогодні заклад закритий на санітарний день. Дирекція спілкуватися з нашою знімальною групою погодилась тільки телефоном. У Харкові людям виставили рахунок на 5 мільйонів доларів неіснуючого боргу та запропонували викупити свої квартири вдруге. Купив квартиру, отримав чужі борги у подарунок. У Харкові одразу майже сотня родин будь-якої миті може залишитися без житла. Банк вимагає людей сплатити 5 мільйонів доларів. Ці гроші кредиторам заборгував колишній власник будинку. Якщо ж люди борг не погасять, банк обіцяє викинути їх на вулицю. Ми любимо цей дом і не хочемо відсюди уїжджати. Да. А у Криму нетипова війна за дитину. Дівчинку не поділять бабця з матір'ю. За словами останньої, пенсіонерка не стерпіла зятя, тож хоче помститися. Вона говорила, що вона кричала, не стучала в двері, але не відкривала. Іноді він не давав їсти, дуже довго, теж до утра. Вона просила кушати, а він все одно не давав. Придумують непонятні історії, непонятний бред, який там, скажімо, там... Зараз я хочу добитися, щоб просто нас оставили, наверное, з мужем і з дитином в покої. Щоб, ну, якби, ніхто не лишав мене батьківських прав. Випуск починаємо із ДТП. На жаль, на вихідних, зокрема, у столиці їх вистачало. Не останню роль зіграли погодні умови. Слизька від дощу дорога та просто шалена швидкість стали причиною масштабного ДТП на Обухівській трасі поблизу Києва. БМВ, у якому знаходилося п'ятеро людей, на повній швидкості врізалося в електричну опору. У машині ніхто не вижив. Троє людей загинуло на місці, двох пасажирів. Лікарі швидкої застали ще живими, проте до реанімації не довезли. Людям від удару відірвало кінцівки. За фактом масштабної аварії проводиться перевірка. Домінує версія, згідно з якою компанія поверталася зі святкування дня народження. Не виключено, що за кермом був нетверезий іменинник. У ще одній аварії вже у центрі столиці загинув високопосадовець СБУ. ДТП, у яке потрапив правоохоронець, сталося на індустріальному шляхопроводі. Opel Vectra влетів у відбійник і перекинувся, водій загинув. Відомо, що за кермом машини був Микола Гончаров, полковник СБУ. Загиблий працював у відомстві на посаді заступника начальника управління СБУ. Напередодні трагічного випадку Микола Гончаров отримав державну нагороду – медаль за військову службу Україні. Не обійшлося і, на жаль, без вже традиційного зіткнення маршрутки з вантажівкою. Черговий випадок трапився на Одещині біля села Троїцьке. Загиблих немає, проте вісьмом людям доведеться деякий час провести у лікарні. Аварія сталася близько 5-ї ранку. За попередніми даними, водій буса заснув за кермом і в'їхав у КАМАЗ, який стояв на узбіччі. Від удару маршрутку зім'яло, водій та пасажири отримали серйозні травми і госпіталізовані. Україна видала Росії чоловіка, якого підозрюють у підготовці замаху на Володимира Путіна. Ілля П'янзів вже перебуває у Москві. Як запевняє поліція, його життю нічого не загрожує. Хоча б тому, що Ілля П'янзін співпрацював зі слідством та повідомив, хто саме був лідером групи, яка готувала замах. А його, як відомо, не передали до Росії. Оскільки Адам Осмаєв зумів вчасно звернутися до Європейського суду, який процес екстрадиції зупинив.
На Житомирщині стріляли. Літній чоловік не порозумівся із своїм зятем. Останнього, зрештою, знайшли з кулею і неживим. Його тесть так просто здаватися міліції не поспішав. Родичі пенсіонера кажуть, він вже давно не мирився з зятем, тож трагедія стала логічним фіналом, хоч і неочікуваним. Того дня 40-річний зять повернувся додому з тривалого відрядження і знову посварився з тестем. Пенсіонер взяв свою зареєстровану рушницю і, недовго думаючи, наставив її на родича. Згодом пролунав і постріл. Чоловік впав і більше не піднявся. Поранення виявилося смертельним. Я прибігла. До батька кажу, що ж ти наробив, він в хаті закрився в веранді і сидів. Він каже, йди додому, каже, нічого їм не буде, він каже, він п'яний був, каже, нічого мені не буде. Це те, що він казав, що це я знаю. І все, батько вже лежав. Він вже гроші заробляв, сина вчити. Їх же нема нікого, допомагав матері, сестричка до нього однолюдна. Поціливши у родича, пенсіонер зачинився в хаті. Бійці спецпідрозділу «Сокіл» без застосування зброї зайшли до приміщення і затримали старого. Чоловік каже, вбивати не хотів. Він підійшов до порога, виходить, бо я тебе вб'ю, так сказав. За що ж? А ви що зробили? Я не хотів стріляти, я не хотів. Пенсіонеру 72 роки. Його затримали. Правоохоронці порушили проти нього кримінальну справу. Крім цього, чоловік має пройти судмедекспертизу. Порушена кримінальна справа за статтею 115 частини 1 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про затримання особи, яка обґрунтовано підозрюється в порядку статті 115 Кримінального процесуального кодексу. У Криму побили народного артиста Білорусі Якова Науменка. Від отриманих травм співак помер у Севастопольській лікарні. За попередніми даними, Науменко разом зі своїм сином пішов на концерт. Охоронець нібито не захотів пускати білоруса до співака за лаштунки і вдарив його. Народного артиста госпіталізували з черепно-мозковою травмою, яка врешті і спричинила смерть. У його сина начебто пошкоджено щелепу. Подробиці розстрілу у Львові. На околиці міста знайшли машину, на якій втекли кілери. Лише фото та спомини про батьків лишив двом дітям, школярам, їхній хрещений. Через борг чоловік відправив на той світ своїх кумів. Судові слухання тривали майже рік. В результаті підозрюваний отримав довічне позбавлення волі. Своєї провини він не визнав. На Львівщині понад два десятки людей, які гуляли на весіллі, гуртом опинилися у лікарні. В усіх діагноз однаковий – отруєння. У цьому ресторані святкували весілля, на якому отруїлися люди. Сьогодні заклад закритий на санітарний день. Дирекція спілкуватися з нашою знімальною групою погодилась тільки телефоном. У Харкові людям виставили рахунок на 5 мільйонів доларів неіснуючого боргу та запропонували викупити свої квартири вдруге. Купив квартиру, отримав чужі борги у подарунок у Харкові. Одразу майже сотня родин будь-якої миті може залишитися без житла. Банк вимагає людей сплатити 5 мільйонів доларів. Ці гроші кредиторам заборгував колишній власник будинку. Якщо ж люди борг не погасять, банк обіцяє викинути їх на вулицю. Ми любимо цей дом і не хочемо відсюди уїжджати. Да. А у Криму нетипова війна за дитину. Дівчинку не поділять бабця з матір'ю. За словами останньої, пенсіонерка не стерпіла зятя, тож хоче помститися. Вона говорила, що вона кричала, не стучала в двір, але не відкривала. Іноді він не давав їсти, дуже довго, теж до утра. Вона просила кушати, а він все одно не давав. Придумують непонятні історії, непонятний бред, який там, скажімо, там. Зараз я хочу добитися, щоб просто нас оставили, наверное, з мужем і з ребенком в покої. Чтобы, ну, как бы никто не лишал меня родительских прав. Далі коротка реклама, не перемикайте, перерва триватиме усього 2 хвилини. Подробиці розстрілу у Львові. На околиці міста знайшли машину, на якій втекли кілери. Лише фото та спомини про батьків лишив двом дітям, школярам, їхній хрещений. Через борг чоловік відправив на той світ своїх кумів. Судові слухання тривали майже рік. В результаті підозрюваний отримав довічне позбавлення волі. Своєї провини він не визнав.
На Львівщині понад два десятки людей, які гуляли на весіллі, гуртом опинилися у лікарні. В усіх діагноз однаковий – отруєння. У цьому ресторані святкували весілля, на якому отруїлися люди. Сьогодні заклад закритий на санітарний день. Дирекція спілкуватися з нашою знімальною групою погодилась тільки телефоном. У Харкові людям виставили рахунок на 5 мільйонів доларів неіснуючого боргу та запропонували викупити свої квартири вдруге. Купив квартиру, отримав чужі борги у подарунок у Харкові. Одразу майже сотня родин будь-якої миті може залишитися без житла. Банк вимагає людей сплатити 5 мільйонів доларів. Ці гроші кредиторам заборгував колишній власник будинку. Якщо ж люди борг не погасять, банк обіцяє викинути їх на вулицю. Ми любимо цей дом і не хочемо відсюди виїжджати. Да. А у Криму не типова війна за дитину. Дівчинку не поділять бабця з матір'ю. За словами останньої, пенсіонерка не стерпіла зятя, тож хоче помститися. Вона говорила, що вона кричала, не стучала в дверь, але не відкривала. Іноді він не давав їсти, дуже довго, теж до утра. Вона просила кушать, а він все одно не давав. Придумую непонятні історії, непонятний бред, який там, скажімо, там. Зараз я хочу добитися, щоб просто нас оставили, наверное, з мужем і з ребенком в покої. Чтобы, ну, как бы никто не лишал меня родительских прав. Поблизу Львова знайшли машину, з якої стріляли у Володимира Дідуха, більш відомого у кримінальних колах на прізвисько Морда. Йому вдалося вижити, проте водій авторитета загинув. Рештки машини знайшли у лісі поблизу траси Львів-Тернопіль. Ланос підпалили, він згорів ущент, зброї всередині не було. За офіційними даними, в результаті замаху Володимир Дідух отримав тяжкі поранення і знаходиться у лікарні, де його прооперували. Про те, у якій саме правоохоронці, не повідомляють, як і не розголошують інформацію про стан пацієнта. Через це у місті точаться чутки, що насправді Морда помер від численних вогнепальних поранень. Відомо, що великі надії у міліції покладають на людину, яка була у машині разом із Дідухом та його водієм. Вона начебто не постраждала або ж отримала несмертельні поранення і може спілкуватися зі слідчими. Зі зрозумілих причин цінного свідка оберігають, бо він міг бачити того, хто стріляв. Далі про ще один розстріл. Лише фото та спомини про батьків лишив двом дітям, школярам, їхній хрещений. Через борг чоловік відправив на той світ своїх кумів. Міг вбити і похресників, проте ті, на щастя, були у школі. Побачити своїх батьків брати з сестрою змогли лише на похороні і лише неживими. З дня трагедії, про яку свого часу писали і говорили майже всі, минув рік. Як прожили його сироти, дізнавалася Тетяна Кругова. Це подружжя Караїд, моя рідна сестричка Рігіна і мій зять Коля. Рігіні було 39 років, Колі – 41 рік. Рік тому про вбивство цього подружжя говорив увесь Київ. Чоловік – правоохоронець на пенсії, дружина – домогосподарка. Серед білого дня людей розстріляли у власній квартирі у спальному районі столиці. Вбивця приїхав до їх помешкання, взяв з собою мисливську вінтівку. Зайшовши до квартири, він двома вистрілами вбив чоловіка. На звук вистрілів прибігла його жінка. Побачивши мертвого чоловіка, вона почала втікати з квартири. Проте вбивця занадогнав її в загальному коридорі та вистрілив. Після чого він затащив її до квартири і прикладом рушниці вбив. Хто так холоднокровно розправився над людьми, слідство аж не повірило, коли знайшло вбивцю. Йому 46, він бізнесмен, кум загиблих, хрестив у родині відразу двох дітей і лишив їх сиротами через борг. Це є хресний батько Артема і Анастасії. Це вбивця. Це вбивця моєї сестрички, мого зятя. Він хрестив обох дітей, і Артема, і Анастасію. Відносини були дуже хороші. Їхня сім'я, це були рідні люди, дружили, самі близькі були люди. До речі, похресники, яким 11 та 16 років, випадково не потрапили під приціл хрещеного батька. Діти пішли до школи і банально розминулися із чоловіком у під'їзді. Він заходив в квартиру, в нього було 4 патрона. Да я в цьому впевнений. Спасибо Богу, що дітей не було в квартирі. Упаси Господь, я боюсь просто говорити, що би було далі. І так, це
страх і все. І я молю Бога і буду молитися завжди, що дітей не було в квартирі. Після розстрілу вбився ще й пограбував людей, імітуючи розбійний напад. Рушницю він втопив у річці, але це не допомогло замести сліди злочину, на чоловіка все одно вийшли. При проведенні обшуку вказаного громадянина на його одязі було виявлено сліди крові та пороху від пострілів, які він виконував. Також при обшуку його майна були виявлені грошові кошти. Підозрюваному інкримінували вбивство з корисливих мотивів, яке передбачає найвищу міру покарання. Судові слухання тривали майже рік. В результаті підозрюваний отримав довічне позбавлення волі. Своєї провини він не визнав. На Львівщині понад два десятки людей, які гуляли на весіллі, гуртом опинилися у лікарні. В усіх діагноз однаковий – отруєння. Прикро, що серед недужих п'ятеро дітей, кількість пацієнтів до того ж може збільшуватися, оскільки загалом на весіллі гуляло 130 гостей. Наразі перевіряється заклад, у якому готувалися страви. 20 гостей з гострим харчовим отруєнням. Такі наслідки весілля шокували батьків наречених. Вони кажуть, обирали ресторан дуже прискіпливо, а тепер змушені ходити до своїх дітей та друзів у лікарню. Наприклад, мої дочки вечір зразу десь 11 годині. Ну, в неї проблема є з жолудком, гастрит. І ми так подумали, якась з'їла щось там і зразу їй щось стало недобре. На весілля у місцевий ресторан прийшли 130 гостей. Уже наступного дня до медиків звернулося 18 дорослих і 5 дітей. В усіх була нудота і температура. Вечором 12-та година. Температура була 37 і діарея трошки така. Особи поступили з явищами гострої кишкової інфекції, де переважали симптоми – блювоти, нудоти, розрідження гостільця, підвищення температури тіла. Всі хворі з середньої важкості захворювання. Гості розказують, що столи ломилися від страв, але чим саме отруїлися, люди не знають. Щоб сказати, де саме і як, то не можу сказати. Тобто на якийсь один продукт ви не можете? Абсолютно ні. Санлікарі кажуть, що ресторан незаконно розширив асортимент страв, тобто готував їжу неузгоджену із СЕС. Це й могло стати причиною отруєння. В ресторані розширили асортимент страв. В них немає достатнього набору приміщень. Для прикладу, тут був салат з перепелиних яєць з куркою з майонезом. Знову ж таки, ми говоримо про жаркий період, ми говоримо, що це досить швидка псувна страва. У цьому ресторані святкували весілля, на якому отруїлися люди. Сьогодні заклад закритий на санітарний день. Дирекція спілкуватися з нашою знімальною групою погодилась тільки телефоном. Причина в тому, що весілля відбувалося в рідної сестри, і ми пішли їм на зустріч, дозволили привозити свої продукти. У СЕС зараз перевіряють продукти, які наречені принесли із собою, а поки триває слідство, ресторан зачинено на невизначений термін. Ми відібрали ряд проб як на безпосередньо на самому об'єкті, тобто в ресторані «Персей», так само залишки їжі в домашніх умовах. По результатах розслідування ми подивимося, якщо вдасться встановити. Трагедія на Запоріжжі. У пожежі загинули дві жінки. Займання сталося у приватному будинку селища Тарасівка, це Пологівський район. Посеред ночі вогонь охопив дві житлові кімнати, де спали троє дорослих і восьмимісячний хлопчик. Дитину врятував сусід. Менесники встигли винести з вогню ще одну людину, 34-річного чоловіка. Вочевидь, це батько дитини. Решту людей знайшли, коли ті вже були неживими. Жінки отруїлися чадним газом. Причина пожару на сьогоднішній момент встановлюється. Что послужило истинной причиной, подразделение Гостехнагенбезопасности проводит следствие. У Харкові квартирна афера багатомільйонного масштабу. Людей, які придбали квартиру у новобудові, просять купити свою нерухомість вдруге. Бо колишній власник будинку набрав у банку кредитів. Причому у якості застави використав саме ті квадратні метри, які згодом примудрилися купити люди. Банку чоловік винен понад 40 мільйонів гривень, проте боржник зник. Тож фінансова установа хоче, щоб гроші сплачували нові власники квартир. З подробицями В'ячеслав Мавричев.
Купив квартиру, отримав чужі борги у подарунок у Харкові. Одразу майже сотня родин будь-якої миті може залишитися без житла. Банк вимагає людей сплатити 5 мільйонів доларів. Ці гроші кредиторам заборгував колишній власник будинку. Якщо ж люди борг не погасять, банк обіцяє викинути їх на вулицю. Колись тут були солдатські казарми. Зараз будинок на 120 однокімнатних квартир. Незручне планування та крихітні приміщення. Це економ-клас, але незаможні родини і цьому раді. В ньому є стінгувки, спальня і кімната, і туалет, навіть кухня, і балкон. Подружжю Тураєвих ця квартира коштувала 20 тисяч доларів. Гроші на власні квадратні метри люди відкладали років 5. Тож, купуючи житло, люди кілька разів перевірили, чи все тут за законом. Квартира під забороною, арештом, у заставі, в податковій заставі не перебуває. Повністю перевіряється ж по всім реєстрам, де є, якщо вона там продана або заложена, в якому банку, іпотека є чи ні, то есть все перевіряється. От по документам повністю вона чиста. Договір купівлі-продажу та реєстрація у БТІ. Люди були впевнені, ніяких проблем із житлом не буде. Але за 3 роки майже сотня тутешніх родин отримала ось такий лист. Бувший владелець должен банку більше 5 мільйонів доларів. Підприємець взяв іпотеку під цей будинок ще у 2008 році, а трохи пізніше розірвав той договір через суд. Вивів квартири із реєстру закладеної нерухомості та швидко їх розпродав. Минуло кілька років, на прохання банку суд відновив договір іпотеки. Але ж підприємець давно зник і переховується десь за кордоном. Вони шукають його, він в розіску знаходиться. Але вони не можуть його знайти, і тому кажуть, що раз ми його не знайдемо, значить всі претензії к нам. Тепер банк вимагає у нових власників квартир погасити борги підприємця. Людям пропонують або вдруге викупити квартири, якщо не погодяться, обіцяють через суд відібрати житло. Получається, що согласно этого извещения, я должна кому-то заплатить повторно стоимость своей квартиры. То есть ще раз зарабатывать на неї, ще раз кому-то платить, 2 рази покупать свою же собственную квартиру. Там сума с учетом штрафов, пені очень большая, то есть практически с каждой квартиры по 55 тысяч долларов получилось. Им квартиры, как они сказали, не нужны. Им нужны козлы отпущения, которые будут выплачивать 55 тысяч долларов с процентами. Люди пішли до юристів. Адвокати стверджують, перекладати чужі кредити на плечі добропорядних громадян в Україні не дозволяє жоден закон. Банк сам винен у тому, що втратив гроші, адже кілька років зволікав, перш ніж оскаржити рішення суду та відновити договір іпотеки. Банк ніяким образом з 2009 года не обжалував, не оспаривав, то есть по суті був согласен. Кредитний договор і договор іпотеки заключен з конкретним лицом, то всі обов'язательства по, вернее, вся ответственность по неисполнению своих обязательств лежит именно на этом лице. У банку кажуть, апеляцію подали майже одразу, просто суд затягнувся на роки. Людям тут співчувають, але бізнес є бізнес. І навіть те, що про чужий борг покупці квартир не знали, їх не врятує. Мовляв, у законі про іпотеку для таких випадків є спеціальна стаття. Іпотека зберігає свою силу при переході права власності від однієї особи до іншої. Навіть у тому випадку, якщо вказана особа, новий власник, не була повідомлена про факт існування цього обтяження. Але люди твердо вирішили, платити не будуть. Якщо банку потрібні гроші, хай шукають того, хто їх брав. Люди з дітьми, з сім'ями, вони повинні віддавати мій долг. Я спокійно загораю на Канарах, а чим дитину кормити? Тобто у кожній сім'ї є дитина. Тобто ці що, діти голодні будуть сидіти? На те, щоб викупити квартири, банк дав людям 30 днів. Цей термін минає вже у вересні, тож тепер обидві сторони готуються до баталії у залі суду. Я квартиру не віддам. Любыми законными, незаконными путями. У меня ребенок маленький, мне по сути идти некуда, поэтому как-то будем воевать. Мы любим этот дом и не хотим отсюда уезжать. Да. А прокуратура Києва цікавиться колишнім казначеєм одного зі столичних комерційних банків. Чоловіку інкримінують розтрату майже 2 мільйонів гривень. Спритник від імені банка укладав угоду з другою фінансовою установою про купівлю у неї цінних паперів на суму у 48 мільйонів гривень. Проте того ж дня казначей продав документи, проте вже по заниженій ціні. Таким чином банк від такої діяльності зазнав величезних збитків. У прокуратурі вбачають злочин, який карається позбавленням волі на строк від 7 до 12 років. Тим часом Кабінет міністрів пропонує ув'язнювати за фінансові піраміди. Відповідний законопроект затвердила Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сфері ринків та фінансових послуг.
там обіцяють карати організаторів пірамід та громадян, які надають їм приміщення, транспортні та технічні засоби, а також послуги з реклами. За створення піраміди чи сприяння у її створенні спершу штрафуватимуть, за повторне діяння вже сажатимуть за грати. Як відомо, Сергій Мавроді – організатор найбільшої піраміди на пострадянському просторі. У 2011 році він воскресив свій МММ. Якщо закон приймуть, то в Україні Мавроді загрожуватиме в'язниця. У Криму нетипова війна за дитину. За дівчину ведуть боротьбу мати та бабця. На думку пенсіонерки, її дочка не доглядає за онукою так, як може доглянути вона. Серед аргументів жінки також слова дитини, яка стверджує, що її нібито вдома б'ють. У матері ж дівчинки своя правда. Жінка впевнена, вона не догодила своїй матері лише тим, що вдруге вийшла заміж. І зять те ще не до вподоби. Як би там не було, а війна вже затягнулася, дійшло навіть до того, що бабця мало не силою забрала онуку собі і нікому не відчиняє дверей. З подробицями наші журналісти. Олександра розповідає, рідна мати хоче забрати в неї дитину. Бабця звернулася до суду, аби за живих батьків стати опікуном своєї онуки. Дівчині всього 4,5 роки. Більш того, одного разу пенсіонерка без попередження забрала онуку до себе і перестала відповідати на телефонні дзвінки. Коли я ставила дитину погостити у матері, буквально на недельку, максимум на пару. Тобто в итоге мать перестала відповідати на дзвінки, як-либо. Уїхала і скривалася з ребенком. Матір запевняє, вона не вживає алкоголь і наркотики, має гроші на утримання дочки, а пенсіонерка нібито забирає дитину, бо їй не подобається її новий зять. Просто, скажімо, говорять, що ми не хочемо, щоб Саша, ти жила з Сергієм. Тобто, поки ти з Сергієм, ми не хочемо віддавати дитину. Вона говорить, що я бросила дитину, не смотрела за ним, не виконувала обов'язки матері, що обстановка у нас вдома з мужем угрожає дитину. Хоча це все не так. Те, що не приховує, зять її справді не подобається. Жінка впевнена, що забираючи дитину до себе, вона рятує її від насильства. У нього якісь садистські наклонності. Коли я збивала, щоб не було видно синяків, він не відпускав дочку на роботу, а внучку було півтора місяця. Не водили в садик. Це мені сама дочка розказувала. Відчим показує, створив у квартирі всі умови для дитини. Слова тещі про побиття дівчини він називає повною нісенітницею. Вводити її кімната повністю, скажімо, їй принадлежить. У неї є тут письменний стіл, її улюблені рибки, телевізор, ноутбук. Нібито у цій же кімнаті чоловік знущався над нерідною йому дочкою, так каже бабця дитини. Він її там і на пол кидав, угрожав, що в окно викине, в угол ставив до утра або до ночі. Вона навіть в туалет не могла сходити. Вона говорила, що вона кричала, не стучала в дверь, але не відкривала. Іноді він не давав їсти, дуже довго, теж до утра. Вона просила кушати, а він все одно не давав. Пенсіонерка відвела онуку до психологів. Спеціалісти сказали, що дитина розвинена не на свій вік, але переживає стрес і тривогу. Це показало тестування. Коли Вероніці пропонували зробити подарунки всім своїм близьким людям, вона, в общем-то, вибирала ті чи інші бумажки і пропонувала, що вона може подарити. Коли пропонували зробити такий вибір для папи, фраза прозвучала наступне: «Папа плохий, я йому подарунки робити не хочу». Спеціалісти звернули увагу і на те, що малює дівчина. Рисунок папи з ножом. Там така як секіра нарисована. Вона говорить, він мене хоче убити ножом. Придумують непонятні історії, непонятний бред, який там, скажімо, там. Зараз я хочу добитися, щоб просто нас оставили, наверное, з мужем і з ребенком в покої, щоб, ніхто не лишав мене батьківських прав. У службі в справах дитини вирішили протягом певного часу відстежувати, як дівчина почувається поряд зі своїми матір'ю та відчимом. Якщо нам стане відомо о фактах насилля в отношении ребенка, либо каких-либо психологических травм, то ми вынуждены будем принимать какие-либо кардинальные меры вплоть до отобрания этого ребенка из семьи. Зараз дитина вже з матір'ю, бабця повернула дівчинку, як тільки в ситуацію втрутилися журналісти. Найближчим часом має бути суд, проте на засіданні йтиметься не про позбавлення матері прав на дитину, а на тимчасове відібрання в неї дівчини, у даному випадку про надання опікунства її бабці. У якості аргументу пенсіонерка використала висновки психологів, які оглядали її онуку, та опікунської ради. Там встановили, що матеріальний стан бабці кращий за умови матері. Проте, незважаючи на це, юристи пророкують пенсіонерці програш у суді. Який би образ життя вона не вела,
ну, за исключением самого-самого аморального, например, она находится в местах лишения свободы. Лишить родительских прав мать на территории Украины практически невозможно. У Вишгороді, це Київська область, втопилося двоє людей. Чоловіки пірнули у штучну водойму, з якої саме спустили воду. Вилізти звідти не змогли, завадив слизький бетон. Двоє львів'ян приїхали на заробітки, жили неподалік Київської ГЕС. Пізно ввечері чоловіки вирішили піти на тамтешню водойму. Назад вже не повернулися. Та були, пішли, хлопці понесли мусор. Пішли щось попробувати, яка вода. Діти такої були, потонули. Все. Поки покликали нас, ми прийшли. Вже було нічого, вже нічого винно не було. Іван того вечора був разом із друзями. Усе трапилося на його очах. Парубок каже, спочатку до води підійшов 19-річний Богдан. Хлопець послизнувся на мулі та впав. Його 36-річний товариш поспішив на допомогу, проте також не втримався на ногах. Вийшов на гринчу, щось воду плюснув. Я вибіг, один був вже в воді, а другий з'їхав воду. То було дуже, вода нижче була на 2 метри. І слизько дуже було. Спізнулися один, і другий за ним пішов спасати. А плавати не вміли. Пошуки загиблих ускладнило небезпечне дно водойми. Воно нерівне та з лабіринтами. Тож водолазів рятувальники залучити не могли, щоб не ризикувати їхнім життям. Потопельників довелося шукати старим дідівським методом за допомогою човна та сітки. Це є спеціальний об'єкт. Тут робота на цьому водному об'єкті водолазам заборонена. Оскільки це гідротехнічна споруда, тут є своїх дуже багато небезпечних моментів. Тому от наша лодочка, люди шукають кошечкою. Це є спеціальне обладнання для пошуку тіл. Територія, де втопилися хлопці, належить Київській гідроелектростанції. Це режимний об'єкт, на якому не те, що купатися, а й знаходитися категорично заборонено. Це й продемонструвала охорона ГЕС. Наші зйомка тут заборонена. Здравствуйте. Здравствуйте. А почему запрещено? Потому что запретная зона, связывайтесь с руководством станции. Не на камеру працівники станції розповіли, територія ГЕС, хоч і режимний об'єкт, огороджений парканом, у спекотні дні люди постійно ходять сюди купатися. На это я по этому поводу сейчас на самом деле никто сказать не может, кто будет нести ответственность и какая там была дырка. У міліції не виключають, що в день свята чоловіки могли бути під мухою. Експертиза встановить, ну, від чого настала у них смерть. Ми дочекаємося експертизи і будемо вже приймати по ньому законне рішення. В Україні вирує негода. Через різке погіршення погодних умов по всій території країни оголошено штормове попередження. Цієї ночі 183 населені пункти залишилися без світла, а від сьогодні синоптики радять чекати ще дужчих буревіїв. Коли зрештою розпогодиться, дізнавалися наші журналісти. Сьогодні вночі погода знову залишила людей без енергопостачання. Сильний вітер знеструмив 183 населені пункти у Волинській, Рівненській, Львівській та Тернопільській областях. Зараз ведуться роботи з ліквідації наслідків аварії, а МНСники обіцяють, люди будуть зі світлом протягом доби. Якщо немає особливих, скажімо, ускладнень, там поривів складних або порушень опор електропередач, тому на протязі доби відновлюється повністю електропостачання. Це як досвід, як свідчить досвід. Внаслідок сильного вітру, шквалів, поривів вітру сильного, а також граду, нанесено також збитків та пошкоджено житлові будинки на території Рівненської області, населених пунктах 9 районів, а також і об'єкти соціальної сфери, тобто дитячі садочки, школи. Проте про покращення погодних умов годі говорити. Вітер дущатиме, а дощі надалі заливатимуть. На заході, півночі та у центральній частині прогнозують грози, дуже сильні зливи, місцями град. На більшій частині території України очікують ще й сильний вітер. На заході температура вночі опуститься до 15, а подекуди й до 9 градусів, в день до 14-19. Із середи холодний циклон переміститься на схід. Нарешті території прогнозують суху погоду. Температура повітря дещо знизиться ще до 6-12 градусів. У східній частині, ну, також на півдні Лівобережжя та в Криму 13-19, тобто там ще тепло. В день 17-23 і в Одеській, Миколаївській, Закарпатській областях дещо тепліше 21-27 градусів.
Тепло і сухо буде і у Дені знань. 1 вересня температура в день підніметься до 22-27 градусів тепла. Не буде дощити і в Україні, також і протягом першої половини вересня. Чоловік із Миколаївщини може опинитися у тюрмі через тарілку холодцю. Чоловік заліз до чужого помешкання, дістав із холодильника тарілку та почав вечеряти. Проте у цей час на кухню зайшла господарка. Жінка, звісно, аж ніяк не очікувала на гостей. Історія немов з комедійного кіно, проте з доволі сумним фіналом. Олександра саме звільнили з роботи, чоловік хильнув зайвого та попрямував додому. Проте дорогою збагнув, що забув закусити. Чоловік побачив хату із відчиненим вікном, заліз досередини та чимдуж поспішив до холодильника. Ну, я зайшов в дом, відкрив холодильник, почав дивитися, що там за продукти, потім знайшов холодець, почав його їсти. Саме у цей час, за класикою жанру, на кухню навідалася літня господарка будинку, холодильника та, зрештою, холодцю. Жінка, звісно, здійняла лемент. Щоб небагато голосувала, голодний злодій схопився за скалку, відлупцював нею пенсіонерку і накивав п'ятами. Вже не через вікно, а як годиться, через двері. Причому не порожняком, а з тим самим холодцем. Вона заходить в хату і каже, мене побили. Виходить, вона вся в крові. Каже, дай мені води помити. В общем, з холодильника взяли дві тарілки холодця. Пенсіонерка у лікарні, в неї забої та струс мозку, а от любитель холодцю у міліції. Його затримали одразу, коли побита ним жінка описала прикмети злодія. Правоохоронці припускають, що в баланду замість холодцю голодний злодій буде куштувати щонайменше кілька наступних років. Його діяння підпадають по статті 187, частина 3, тобто розбійне нападіння з проникненням в жилье. Санкція цієї статті предусматрює собою лишення свободи від 7 до 12 років. Тобто за те, що він захотів просто поїсти, скажімо так, холодця, він тепер буде нести наказання в виді лишення свободи від 7 до 12 років. Тому що він, то, що він поїв ще як би полбіди, а те, що він взяв і чоловіка чуть не лишив життя, це вже совершенно друге. Столицею України знову став Кам'янець-Подільський. До міста переїхали директорія Української Народної Республіки, усі міністерства та відомства, а на вулицях розгортаються бої між червоноармійцями та вояками УНР. Історичні події 1919 року відтворили на Хмельниччині. Участь у військових діях взяли учасники реконструкції з України та Словаччини. Разом із ними від куль ухилялися і наші журналісти. Так, на міжнародному військово-історичному фестивалі «Остання столиця» відтворюють літо 1919 року. Тоді вояки Української Народної Республіки взяли штурмом Кам'янець, вигнали червоних і проголосили місто столицею УНР. Кам'янець був зайнятий військами Української Народної Республіки. Незабаром сюди переїхала директорія, міністерство, відомства. І на кілька місяців до глибокої осені 1919 року всі органи державної влади Української Народної Республіки, а згодом і Західноукраїнської Народної Республіки, працювали в Кам'янці. Тому Кам'янець був своєрідним серцем Української Республіки того часу. За місто б'ються понад 200 чоловік, представники військово-історичних клубів України, Росії та Словаччини. Відтворюють якраз три цих армії – Вооруженої сили Юга Росії, РККА і армія УНР з УНР, Галицька і дієва армія УНР. Адріан приїхав зі Словаччини, каже, йому ближче до душі вояки Української Народної Республіки, тому буде на їхній стороні. Крім зброї у чоловіка медикаменти, під час бою він надаватиме медичну допомогу пораненим. Я буду і воювати, який буде поранений, та я буду допомагати йому вилічити. Я буду робити медика. Організатори фестивалю кажуть, аби обійтися без жертв, усім учасникам спершу роздали правила техніки безпеки, потім усі отримують холості набої на руки не більше 35. Кажуть, набій вистачить, предки перемагали із меншою кількістю. Всі холости принципіально. Ну, спеціально, да, це не оружие, це імітація бойового оружия, тобто вихолощене. Из него невозможно физически произвести любой выстрел, другой, кроме как только холостым патроном. Перед боєм одні муштрують, інші відпочивають, а Олег вчиться заряджати гвинтівку. Одразу нічого не вдається, говорить, якщо так буде під час бойових дій, то піде в рукопашну.
одному хорошо, коли в самому бою. Тому що ми в основному по одному заганяємо ствол. Корніловці стверджують, до бою готові на 100%. Їхні однострої – особлива гордість. Найбільше пишаються шевронами. Значить, це ударний шеврон Корніловського полка. Він ще був по приказу створений в 17-му році для прориву. Для формирования частей, которые линии фронта, потому что уже был разложен пропагандой фронт и сформировалась специальная добровольная часть для прорыва фронта. Это добровольческий шеврон, с которым воевала вся белая армия, а это именно символика полкового Корниловского полка. Після сигналу горну всі йдуть на вихідні позиції. Тут уже не до жартів. Говірки солдати під час бою не багатослівні. Розкажіть, що ви робите? Давайте після бію розповім. А що зараз? А зараз бій. Зараз війна. Разом із дорослими у війну грають діти. 10-річний Славко ще не зовсім розуміє, на чиїй стороні воює, але до справи ставиться як справжній солдат. Воюю! За опас. Червоноармійці битву програли, але на їхній настрій це не вплинуло. У вас обілі сьогодні? Да. Ну, це тільки сьогодні, щастя переменчиво. Це просто страниця історії. В цей раз победила армія УНР, в следующий раз победят большевики. Просто гражданська війна була трагедією, я повторяю, трагедією для всіх народів бывшей Російської імперії. І победителей в цій війні не було взагалі. Червоні дуже яскраві, загін імені пролетарського гніву, вони артистичні дуже люди. Це насправді найближчі мої друзі, вони ніякі не ментальні комуністи. Тому це дуже приємно повоювати, от так відтворити події історії без жодної озлобленості один на одного. 3 дні бої між петлюрівськими вояками та червоноармійцями лунали в різних місцях історичної частини Кам'янця-Подільського. Від військового дійства відволікали тільки сучасні авто, які люди необачно поставили на місці бойових дій. Це все на сьогодні. Хай щастить. І найголовніше завжди ваш Костянтин Стогній.